Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Люди нашого міста». Сьогодні гостею буде заслужена артистка України Галина Кобзар-Слободюк. Вітаю вас! Ви знаєте, так хочу сказати, ти знаєш, ви знаєте, ми дуже багато років пропрацювали в одному театрі, казати тобі ви якось незручно. Давай на ти. Так, дякую. Я знаю, що... По-перше, хочу подякувати, що ти прийшла. Хочу звернути увагу телеглядачів, бо вмовляла я її, мабуть, рік це точно. Дякую тобі так. За запрошення. Ти все своє життя присвятила одному театрові. Так. Це Одеський український театр. Ти закінчила Карпенка-Карого, приїхала за розподілом в український театр, так. І все своє життя відбулося в театрі. Ми з тобою знаємо, що акторська професія – це дуже важка професія і фізично, і, як то кажуть, морально. І все треба поєднувати, і родину, і роботу, і дуже різних багато нюансів. Я знаю, що, можливо, я помиляюся, але я знаю, що з того моменту, як ти прийшла на роботу в український театр, ти якось мені казала, що воно так от складалося не так би, як тобі хотілося, але був такий момент, я знаю, щоб ти, хочу, щоб ти про нього розповіла, коли в твоєму акторському житті все змінилося, і змінив один режисер і одна роль. Ти маєш на увазі Проню Прокопівну? Так, так. Я вже стільки разів розповідала цю історію, вона вже, мабуть, ті люди, які будуть чути її вкотре. Взагалі, ти знаєш, це ж професія залежна. Угу. І так чи інакше, нам завжди приходиться вибирати. І очевидно, я саме народила дитину тоді, доля послала мені оце випробування. В плані того, я повинна була їхати в круїз. Так. Мені путівку. Це перші круїзи, всі мріяли про це. Це ж проходили відбір в КГБ, я його пройшла. Ти собі не уявляєш ту картинку, коли я прийшла в комітет комсомолу, вже зараз я підведу до цього. Угу. Коротше кажучи, я їду в круїз. Значить, за кордон, це Європа, це дуже багато країн. І до нас в театр прийшов Кость Григорович Пивоваров, і він мене викликає, і дуже відверто каже, я так спостерігаю за вами, ви знаєте, можна дуже довго там бути третьою дівчинкою в п'ятому ряду. От. Ми запускаємо за двома зайцями, хочемо запропонувати вам головну роль. Володимир Володимирович Стовманов, який буде ставити цю виставу, вони визначились, що мають мені. По-перше, мої амбіції зразу все взірвалося, тому що я ж прийшла з інституту як така класична героїня, там, Медея, так далі. А тут Проня Прокопівна. Десь всередині душі я образилась трохи, але розуміння, що так чи інакше, це шанс. І що ти думаєш, я відмовляюсь від круїзу, тобто коли я прийшла в комітет комсомолу і кажу, ви знаєте, я не поїду, оцінка, ми називаємо це в театрі, як не поїдете, я буду грати головну роль. Так. І таким чином там... Мало хто зрозумів, але ти знаєш, що значить, коли ти робиш правильний вибір? Років через 10 я з сином в той же круїз на 24 дні навколо Європи. Тобто це так, доля послала мені, там ще подруга підключилася, Аня Пісарєва, ти її знаєш, тому що вона мала йти в круїз, за неї маленька дитина, захворіла. Кажучи, я з сином іду в той круїз. До речі, що стало стимулом для вивчення мови, я завжди люблю часто розповідати, всі кричать, там мови, проблеми. У мене дитина двомовна, в неї українська, російська, в нього, в сина мого, нема проблем. І англійську завдяки оцьому круїзу, тобто мотивація з'явилася, тому що він якісь речі вже почав розуміти. Він навіть, коли ми в музеях були, мама, вони ж перекладають не зовсім так, як... Так. Але це були комерційні круїзи, я кажу, синочок, тут приїхали люди люстри купляти, це ми з тобою відпочиваємо. Але є нюанс, бо нарешті в той круїз ти вже поїхала іншою людиною, ти вже поїхала провідною актрисою. Знаєш... Який вже в театрі, вже в репутації. В актуарі були головні ролі. Так, Таня, я тобі скажу, очевидно, якісь є такі речі, етапи.
І це був етап певний, тому що ця роль, звичайно, потягнула інші за собою. І я завдячую, ти знаєш, я коли починаю аналізувати, особливо коли сидять молоді актори, ну, по-перше, коли ми розповідаємо про гастролі, це ціл окрема історія. Так, це можна книжки друкувати. Ну, так. Якщо була карта тоді ще Радянського Союзу, так вона ж була, знаєш, просто пронизала на оціми ниточками. Ми ж кругом побували навіть на Сахаліні. Так, так. І через те, ну, якби доля дала мені таку можливість, я якось, ти знаєш, так одноосібно, тому що зі мною ніколи не стояв ні чоловік-режисер, ні якісь там зв'язки, ні якісь там, ну, щось мені здається, що все-таки доля дарувала мені те, що хороші режисери завжди мене кликали в роботу. І навіть, коли приїхав італієць, він мене теж покликав, я була в двох роботах зайнята. Потім на моєму творчому шляху трапився Клім. Це щось неймовірне, це, ти знаєш, причому я ж вже була досить дорослою вже, зрілою актрисою. І така цікава історія була, він взяв роботу 12-ту ніч. Прийшов з чистими аркушами паперу, кожному роздав, чистий. Тобто ми починаємо з чистого листа. І кожен мав можливість попробувати свої сили. Ну, я, перечитавши п'єсу, зрозуміла, ну, на що я можу претендувати? Мені вже було майже під 50, служанка герцогині. І я попробувалась в цій роботі. Ну, там були якісь ще проби, і потім вже це десь 2 неділі було, він відбирав, знайомився з усіма. В театрі ж дуже багато молодих актрис, які претендують там дві героїні в п'єсі. І от такий цікавий момент, коли цей режисер йде з такою стопкою ролей. І, ну, я ж буде, не буде, я завжди досить так відношусь філософськи до цього. І раптом він мені протягує отаку стопку листків. Я думаю, та Марія ж там на одному листку, що він мені оце дає? Як я тут, а там написано Олівія, це герцогиня, головна героїня. Я так потім в перериві підійшла, кажу, Клім, вам сказати, скільки мені років, чи ви самі догадаєтесь? Яка Олівія? Він каже, мені ваш вік, зачем мені ваш возраст? І почав пояснювати, про що п'єса і про що вистава. Таня, це було найкраще, що трапилось в моєму житті за мою акторську долю. Хоча вона досить мало йшла. Але це, ти знаєш, я ще згадала, коли вже ми прощалися, розходилися, а він такий, ну, режисер просто це супер, він філософ. Він такий погляд каже, будеш зніматися в кіно, будеш мене вспомінати. І що ти думаєш? Оце зараз трапилась доля, що звела мене з двома проектами дуже цікавими. Теж історія потрясаюча. Одного ранку встала перед дзеркалом, подивилась на себе, сказала, ну що, з кіно закінчили. Через тиждень мені подзвонили з одного проєкту, ще через тиждень з іншого, і в обох мене затвердили. Так я до чого? Як тільки трапляється історія з кіно, я завжди згадую Кліма. Знаєш, навчив якимсь дуже простим, але дуже важливим речам. Я колись прочитала інтерв'ю, хтось із наших режисерів, ну, наших я беру радянських, тому що це така давнішня історія з цим інтерв'ю, хтось виїхав до Голлівуду і сказав таку фразу, що чим різняться наші актори, там наше кіно, і ну, чому ми так захоплюємося, ну, тим хорошим кіном, я маю на увазі, якісне, що там грають історію, а в нас грають сюжет. І я думаю, що от завдяки Кліму саме я вважаю, що я навчилась грати історію. Так? Тобто це людську долю з усім, що оточує, що переживає, що навколо відбувається. Це дуже важливо. До речі, ти згадала про зйомки, а у тебе їх вже достатньо багато, і такі свіжі роботи. А давайте подивимося фрагмент з одного з телесеріалів. Це жахливе життя. І воно мені ніколи не подобалося. Як і твоя Аня. Вибач, що я так говорю, але дружина, яка не може народити чоловікові сина, до речі, як її лікування? Сьогодні має все з'ясуватися. А що ти будеш робити, якщо вона так і не зможе народити тобі спадкоємця?
Ну, це був фрагмент з детективного телесеріалу «Загадка для Анни». Насамперед хочеться сказати, коли я почала його дивитися в інтернеті, ну, картинка, там, актори. І, знаєш, я ж теж україномовна, так, я дві мови прекрасно знаю, але якось так незвично різонуло на українській мові. І я десь, ну, мабуть, хвилин 20, ну, думаю, дивитися, не дивитися, ну, коли ти звикаєш, що детективи, він іде там іншою мовою, ну, і так втягнулася, що навіть для мене, я навіть, щоб мене там спитали, на якій мові, я б не зразу і відповіла. Як ти попала до цього проєкту? До речі, я тобі казала, що в тебе така, ну, я не знаю, ну, можна це назвати, якийсь є гротеск, якийсь є гумор, але ти граєш жінку дуже серйозну, з такою серйозною, як то для сім'ї, проблемою, але без посмішки я не могла дивитися, в якій сцені ти б не з'являлася, все одно десь була якась іронія, навіть таких дуже таких от, ну, трагічних моментах. Знаєш, це теж доля послала мені якесь таке щастя неймовірне. По-перше, два абсолютно різних проекти. Ну, там російськомовний і така драма, я би так сказала. Тут, як ти правильно кажеш, детектив. І причому, знаєш, така цікава історія. Зараз вже раніше якось їздили на проби, там цілий процес відбувався. Так. Я пам'ятаю, коли я потрапила в проєкт «Загін», отряд був такий. От, то я їздила до Києва, там кінопроба була, все дуже серйозно. А зараз пропонують самопроби. Це такий своєрідний теж досвід. Тобто я в себе в хаті, сама собі придумала все, що отось я відзняла, і так і відправила. Тобто це моє бачення образу. І один, і інший, воно якось, ти знаєш, так лягло до душі, і, напевно, воно виявилося моїм, що мене затвердили і там, без, як в фільмі «Принцеса лягушка», «Принцеса жабка», режисер підійшов до мене, каже: «Ви знаєте, ви наш перший проєкт, який утверділи по самопробі». Ну, мені було це дуже приємно. От. Але так, дуже хороші групи, режисери цікаві. І, знаєш, я дуже тішуся, що, ну, якби, робить своє слово в перші кроки українське кіно. Воно вже давно робить ці кроки, просто я потрапила тільки зараз. І це мене тішить, тому що, якби, ти пам'ятаєш, який супротив був, коли там говорили про музику, а зараз я їду в машині, я захоплена, які проекти, які пісні є, молодь, яка талановита. Так і кіно. Звичайно, що воно поки що тільки починає, там можна знайти багато. Ну, я не знаю, наскільки це правда, бо кажуть, що був такий період, коли в Карпенка Карого, такі були роки, навіть були недобіри. Ну, я не знаю, наскільки це правда. А сьогодні кажуть, що в 5 це якось, знаєте, як часів дуже багато, дуже великий конкурс, бо дуже багато в Україні стали знімати кіно і серіалів. Так, я думаю, що так, але я не знаю, який там був період, коли були недобори, тому що ти трошки молодше ж пізніше поступала. Я, коли поступала, скажімо, в мій час було 120 чоловік на місце. Я, до речі, тебе досить часто цитую. Так? Коли десь, пам'ятаєш, колись ми сиділи з тобою, і ми обговорювали, що які важкі конкурси були, я ж тобі розказувала про ті 120 чоловік, серед яких тільки кожного з того, хто в ті часи поступав. І коли була якась така історія, чи на виїзді ми були, чи десь. Ну, оця спека, як оце зараз, нічого не хочеться. Тоді якісь, коли не гаразд, і ти сидиш такий, і думаєш: «Господи», а ти кажеш: «Слухай, а якби оце тобі зараз, коли ти там стояла в черзі, і 120 чоловік було, на одне місце, розказали, що отримаєш ти свою професію, вивчиш, і будеш оце сидіти, оці спеці, в оцих костюмах, які просто неймовірно в них висидіть, з таким бажанням, ми ж живі люди, ти розумієш?»
каже, ти пішла б. З цією зарплатнею, так. А так що це така штука цікава дуже. Але що знаєш, у кожного, мабуть, бувають такі моменти, так? Коли такі дні, наприклад, коли ти навіть, коли це улюблена професія, ти не бачиш свого життя без неї. Але бувають такі дні, коли, мабуть, кожен актор чи актриса хоче сказати, господи, ну чому я не вибрала там інший шлях? У тебе було колись таке? Ой, ти знаєш, Таня, я навіть не знаю. Такі депресивні стани, звичайно, бувають іноді. І я помітила, що я собі задаю питання, то я колись навіть собі одного разу тільки відповіла, що якби я поміняла професію, то, мабуть, на професію психолога якого-небудь. Ну, тому що я цим же користуюся в своїй професії. Бо без цього неможливо. Так, без цього неможливо. Але тим не менше, ти знаєш, це ж діагноз. І так. Воно вже тебе настільки затягнуло, що в будь-якій ситуації, оцей проєкт, який принцеса Жабка, я пам'ятаю, знімали ми десь 8 сцен в один день, в 4-й ранку підйом, виїзд до Ворзель, по-моєму, це під Києвом, мороз, холодрига, вже на вечір сцена лишилася сама складна, вже десь 11-та вечора, і ти вже такий, як, знаєш, як виснажений, як той лимон, з якого вичавили все, тобі вже нічого. І я бачу, режисер, до речі, мені так приємно було, режисер завжди, я тільки приїздила, він заходив, Галина Анатоліївна, як, от та Танечка, я стільки компліментів по відношенню до своєї роботи за все життя в театрі не почула, скільки я почула за цих 10 чи скільки знімальних днів, що стосується професії. Так. І от в той момент, коли бачу, все ж так спостерігаєш, бачу, що спостерігає, я така стомлена, може ви посидите, ну я ж розумію, група, купа людей, я б, може, і не проти відпочити. Але ж і ти знаходиш в собі якесь, відкривається друге дихання, чи 17-те, чи яке, я не знаю, звідки береться та енергія. Давай подивимося уривок з цього серіалу «Принцеса Жабка». Это длинная история. Родители отказались от нее. Я смогла оформить опекунство. Не бесплатно, конечно. Мне ее так жалко было. Маленькая такая, тихая. Не то, что ты. Я? Ты орала по ночам так, что вся улица слышала. Я тогда не сказала. Характер еще тот. Вижу, не ошиблась. Неужели ты меня нянчила? Было дело. Отец свой как-то привез вас. Видите ли, работы у него много. А не помогать надо. Зря старался. Моя помощь ее все равно не устроила. Она хотела делать все по-своему, да? Упертая была, как ты. Как ты. А я тут при чем? Пришлось звонить твоему отцу, чтобы побыстрее забирал вас. А он не очень-то спешил. Еще бы. За что ты его так ненавидишь? За что его любить? Аня талантливая была. Могла человеком стать. Другим помогать. А вышла за него и кем стала? Никем. Домработница. Он ее любил. И меня любит тоже. Да ты что? Тут, я думаю, ты так домой торопишься. Хороша любовь. Сначала одна сбежала. Теперь вот вторая. Ну, ти знаєш, я дивилася теж цей серіал, і я хочу сказати, мені сподобалося, але я тобі казала так в приватній розмові, що я тебе завжди, я тебе ніколи не могла уявити в такій ролі, так? Ну, але що тут казати, це я не уявила, але робота вдалася. Вдалася, я думаю, що ти це теж розумієш, і таке, знаєш, 100% попадання, тому що і не дивно, що тебе затвердили, от, і мені навіть я вже дуже багато років не працюю, як то кажуть, і мені навіть складно уявити, як це можна самопроби такі, знаєш, зробити. Так і хочу сказати, ну молодець, так? Знаєш, Танюша, в чому справа? По-перше, вислали весь сценарій, що буває рідко. Угу. На проби, як правило, або сцену, в кращому випадку,
одну серію. Тобто тут якесь таке повне розуміння всього матеріалу, і там вже ж якісь драматургічні відбуваються події, і цікаво, що почали знімати зсередини. Тобто ти виходиш на площадку, є ж образ, який ти виходиш, він має розвиток, а на це в театрі гарно ти так вибудовуєш. А на площадку ти прийшов, тобі виривають сцену з четвертої серії. Так. І ти повинен видати. А в мене ще там такий емоційний дістався мені. Я з шваброю щось там мила під ногу, потім влітаю до тієї внучки. І я зрозумів, оце про те, що розказував Клім. Тому що він навчив оцю ниточку персонажу тягнути через весь образ. І ти розумієш, тобі не важливо, в яку сцену тебе вкинуть, коли ти сам собі вималював лінію поведінки персонажу від початку до кінця. Це дуже дорогий мені проєкт. Угу. Знаєш ще чим? Моїй мамі 88 років. І вона, оце ж дивилася цей, зараз її всі зустрічають. Софія Олександрівна, бачили вашу доцю. Хтось там їй сказав, ну чисто тобі баба Соня. Знаєш, з віком я стала схожа на маму. І для мене оце нагорода від Бога, я не знаю, що це побачила моя мама. І що зараз говорять компліменти їй, і вона отримує це. Оце мені просто, ти собі не уявляєш, яке я отримую. Це дуже приємно. Дуже от так ось швидко йде час. Мені б хотілося ще, щоб ти там коротенько відповіла. Я знаю, що ти вже не один рік викладач, викладаєш акторську майстерність в Одеському театральному. Так, і в Одеському театральному, і в університеті гуманітарному. Таня, це моя віддушина. Оце тиждень тому показ був у мене студентів. Вони ж такі, ти знаєш, ну, молодь. Весна почалася, вони вже то на морі, то десь. А особливо я помітила, якщо гарно репетиція пройшла, оце вже днів на п'ять можна не дочекатись, бо вони вже думають, що в них все вийшло. І в мене з ними там всілякі драматургічні теж розвитки подій. Я іноді кричу, іноді я на них ображаюсь, іноді я мотивую. Взяла, поставила дев'ятки всім. Хоча дуже сильний курс цього року. Перед екзаменом раптом всі починають мобілізуватися, бігають. Але, Анатолійовна, може завтра? А може давайте там це, і ти знаєш, і раптом виходять на екзамен. І навіть там, де там хлопчики збились, вони викручуються. Тобто я тішуся від того, що я бачу, що я навчаю їх тому, що сама вмію. Коли не просто говориться текст і перелякані, але там щось грають. Вони живуть в цьому. А це дуже важливо, тому що я тоді за них не боюсь. Куди б ти, в які умови їх не поставив, якщо вони розуміють в цій професії щось, вони завжди усвідомляться. Через те я вчу їх і разом з тим вчуся теж. Так. Тому що це молоді, я сама себе молодою відчуваю. Це класно. Не можу не попрохати тебе, хоч не дуже багато часу, щось прочитати. Бо я знаю, що ти дуже гарно читаєш. Ну, як тобі сказати, так, це треба, щоб перше, що... Ну, звичайно, Леся Українка. Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, збудила мертвих з вічного їх сна. Мету вказала буйній хвилі в морі. До тебе обертаюсь я, сумна. Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі, як світ новий старого збудувати, як научить байдужих почувати, як розбудити розум, що заснув, як час вернуть, що марно проминув, як певною мету вказати розпачливим, фантазія, порадь, як жити нещасливим. Ну, трошки песимістичний. Браво! Я знаю, ти дуже багато разів чула ці слова. Він, знаєш, трошки песимістичний, але все-таки ну, іноді варто задуматись над своїм буттям, життям. І песимістичний, але перспективний. Відчувається перспектива до життя. Тому що завжди треба, якщо щось не вдається, треба дофантазувати і вірити. Я всім цього зичу. І ще запрошую до театру, тому що все-таки я актриса українського театру. У нас він зараз на такому шляху розвитку, пробують зробити, щоб привернути увагу до театру. Ну, я сподіваюся, що якщо глядач до нас прийде, не пошкодує. Так. Я вірю в те,
І хочу тобі сказати, що все саме найкраще в тебе попереду, бо це все те, що ти зробила, знаєш, це таке, як кажуть, може в копілочку, ну ніколи не буває шляху легкого, ти звичайно, знаєш. Так. Ну не може бути творча людина, художник, актриса, актор, якщо там в нього нічого немає, якщо він в житті нічого не пережив, якщо він не скажімо так, не вистрадав, не радів, бо це все, що з тобою трапляється в житті, це дуже важливо для твоєї професії. Я знаю, що актори, в які б ситуації не потрапляли, як то кажуть, щось якщо трапляється, ну, звичайні люди кажуть, дякую Боже, що взяв грошима, так? А актор каже, дякую Боже, це мені в мою професію. Таня, це дуже правильно. Я тобі скажу, у мене іноді відчуття, що зараз я божу значно більше. Я іноді з сьогоднішнього дня дивлюсь на свої ролі, які вже зіграла, думаю, от би їх зараз. Так. Ну, що поробити? Тобто що робити? Готовність. Так, це формула і життя вміння, така. Так. І досвід, все є. Але я думаю, що в тебе дуже багато перспектив, і свій досвід ти будеш дарувати телеглядачам. Ми будемо з задоволенням дивитися всі твої проекти і на сцені, і по телебаченню. Дякую за те, що прийшла к нам в програму. На жаль, дуже мало часу. Дякую, ще розмовляли. Але я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостею програми «Люди нашого міста» була заслужена артистка України Галина Кобзарь-Слободюк. Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.